Для жителів та гостів Ужгорода з'явилася ще одна локація із сакурами. Акваріумісти помістили її в ось такі акваріуми. Але якщо на вулицях міста японська вишня вже відцвіла, то в такому підводному світі вона ще довго простоїть. Ідея помістити екзотичне дерево в акваріум з'явилася спонтанно, як зізнається досвідчений акваріуміст Тереза Лазар, тому підказали її друзі. Ініціативу швидко підхопили на форумах, продовжує жінка, і в результаті у виставці беруть участь не лише акваріумісти України, а й сусідньої Білорусії. Планували зробити як всеукраїнську виставку, але вона переросла в міжнародну. Завдяки двом учасникам з Білорусі, які до нас захотіли приїхати в наше чудове місто, подивитися нашу природу, гори, то наша виставка переросла в міжнародну. У конкурсі взяли участь 12 акваріумістів. У роботу зі створення композиції підводного світу організатори обмежень не ставили. Але все ж потрібно було розкрити тему сакури. З чого тільки не виростили японську вишню. Є і цілком природні матеріали, а є штучні. Кожен як собі уявляє. Хтось уявив собі із живих матеріалів, хтось уявив собі там з імітація квітів бусинками, хтось рослинами. Ну, кожного наша фантазія була розвинута. Кожен, хто ще не встиг зафіксувати цвітіння рожевих сакур, ще має таку нагоду. Адже виставка наноакваріумів триватиме до 7 травня. Вхід для відвідувачів безкоштовний.